Доброго вечора. Зичить вам інформаційна служба каналу ТТБ та я ведуча Наталя Михралієва. Розпочинаємо випуск з короткого огляду подій. У деяких тернопільських школах 11-класники в анкетах запитують інформацію про доходи сім'ї. Двоє патрульних звинувачують депутата Тернопільської обласної ради Олександра Башту у побитті. Більшість педагогів цього року залишилися без субсидій на оплату житлово-комунальних послуг або ж частково їх позбавлені. Чи правдива інформація, яку обговорюють у соцмережах? Уже тиждень в обласному центрі діють картки тернополянина. Тернопільські волонтери закликають долучитися до акції «Миколай про тебе не забуде». Двоє патрульних звинувачують депутата Тернопільської обласної ради Олександра Башту у побитті. Депутат переконує, його спровокували. Змушений був захищати свою честь і гідність. Конфлікт між депутатом та правоохоронцями стався вчора близько 17-ї години. Олександр Башта викликав патрульну поліцію, бо машина таксі припаркувалась у невідповідному місці. Поліція чомусь не приїхала, а прийшла. От, досить такі... Термін такий, ну я не стану мені там 20 чи 30 хвилин, ну хотілося, щоб скоріше. Поки патрульні прибули на виклик, таксист вже поїхав. Олександр Башта все ж дочекався правоохоронців. Каже, був трохи знервований тим, що патрульні не встигли зафіксувати порушення. У поліції стверджують, екіпаж прибув на місце виклику через 8 хвилин. Почали спілкуватись із заявником, той почав поводитись агресивно. Патрульний Ігор Лукачик каже, конфлікт загострився після того, як він попросив Олександра Башту вийти з машини. Патрульний переконує, не знав, що чоловік на інвалідному візку. Він відкрив дверку водійську. І нею своєю водійською дверкою мені здійснив удар в руки, в область таза був удар здійснений. Він хапає, відьоргує мені рацію, рація була тут закріплена на форму одязі, відьоргує рацію. Після чого я своїм напарниками стараємося рацію забрати, зловили його за руки, що він дуже агресивно себе поводив. Мотюкався, кричав, казав, що він зараз буде нас бити. Тримали його. Десь хвилини часу ми потримали, хотів рацію забрати, він не випускав рацію, тримав в руках. Після чого його знайомий каже, пустіть, він зараз поверне вам рацію. Він каже, пустіть, я повертаю. Ми опускаємо, він рацію тримаючи в руці, наносить мені удар в область. Ще одна постраждала внаслідок конфлікту – інспектор патрульної поліції Юлія Карпенко. Дівчина каже, депутат обласної ради зловив її за волосся і насильно зірвав нагрудний жетон. Він наніс удар мені в голову, зірвав шапку, схватив за волосся і різко за волосся потягнув вниз до землі. Олександр Башта зізнається, конфлікт дійсно був. Каже, можливо, в якийсь момент і повів себе не тактовно, але наголошує, просто не витримав грубого поводження поліцейських. Замість адекватного якоїсь розмови, ну, спочатку, що ви кричите, я не поняв. Ну, тобто, знаєш, такі, які розмова така була, там на відео так сильно його не видно, але спровокували мене. Я людина запальна, тому тут... ну, а далі вже слово за слово, і там почалося. Я нічого не порушував. Я абсолютно тверезий. Ну, так сталося. Я, звичайно, прошу пробачення у тернополян за свою нестриманість. Олександр Башта додав, що патрульні застосували проти нього сльозогінний газ. Цю інформацію правоохоронці спростовують. Стаття 43 Закону України про поліцію, застосування заходів поліцейського примусу передбачає про те, що до осіб з обмеженими можливостями поліцейський не має права застосовувати фізичну силу, спецзасоби, зброю. В даному випадку поліцейські поводили себе досить тактовно. Розслідування за цим фактом проводить Тернопільський відділ поліції. Тривають судово-медичні експертизи, збирають доказову базу, аби чітко кваліфікувати правопорушення, а винних притягнути до відповідальності. Юлія Валах, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. У деяких тернопільських школах 11-класників змушують заповнювати анкети від військкомату. Це потрібно для оформлення особистих справ призовників, кажуть в обласному військовому комісаріаті. Однак дітей і їхніх батьків обурюють запитання анкети. Зокрема, ким працюють і скільки заробляють батьки, що є в домашньому господарстві та який майновий стан сім'ї. Чи мають право збирати ці дані в школах, з'ясовувала Соломія Струс. Тарас і Олександр – 11-класники, які вже заповнювали анкети. Хлопці кажуть, що деякі питання у них некоректні, тому пункти, які стосувались майна та доходів родини, пропустили. Я заповнював і в мене таке враження було, що там якісь питання були не зовсім коректні, там більш особисті. Вони були не для загального, скажімо так, розгляду. Ті питання, які мене дуже смущали, я їх пропускав. Заповнював анкету, ну, ставлення, є багато питань.
які складені, дійсно, як каже Тарас, некоректно, але все заповнив. У тернопільській школі номер 24 нам пояснили, що видавати дітям анкети дирекцію змушує законодавство, згідно з яким школи повинні надати військкомату списки призовників та інформацію про них. Існує такий закон України, який називається «Про військовий обов'язок і про військову службу», і його стаття 14 говорить, що керівники підприємств будь-яких форм власності, зокрема і навчальних закладів, або, як зараз кажуть, закладів загальної середньої освіти, зобов'язані у період такий-то подати в військовий комісаріат, міський у місті Тернополі, списки осіб, які будуть поставлені на військовий облік, тобто призовників. Тому всі директори шкіл також повинні виконувати цей закон, і вони повинні, зокрема, подавати ці списки, оформляти отакі особові справи призовників. Щодо нашої школи, проблем ніяких не було, тому що цей облік ведеться вже роками. У міському управлінні освіти і науки запевняють, що анкети у школи відправляють працівники військкомату. Освітяни ж не мають до цього жодного відношення. До того ж, кажуть, вчителі не мають права змушувати учнів заповнювати ці анкети. Управління освіти і науки Тернопільської міської ради не давало ніяких розпоряджень, вказівок, наказів керівникам закладів щодо видачі анкет для заповнення учнів, для заповнення учнями анкет щодо приписки до призовної дільниці. А ось в обласному військкоматі переконують, завжди формували особисті справи призовників таким чином. Мовляв, робляться для того, щоб молоді люди особисто не їхали у військовий комісаріат, а мали змогу відповісти на запитання вдома. Інформація про склад сім'ї та майновий стан необхідна, за словами заступника військового комісара, для того, щоб прийняти рішення про відстрочку. До того ж, запевняє, що відповідати на ці питання не обов'язково. Однак в анкетах про це не сказано жодного слова. Це для того, щоб розглянути питання на призовній комісії, з'ясувати. Можливо, треба буде призовнику надати відстрочку, вона йому не передбачена, а дивлячись на ті умови, в яких проживає сім'я, треба винести рішення, яке не передбачене чинним законодавством. І тоді це рішення виноситься на рівень обласної призовної комісії. У законі України про військовий обов'язок і військову службу дійсно зазначено, що керівники навчальних закладів мають подавати у військові комісаріати списки призовників. Однак там не сказано, що призовники мають вказувати майновий стан своєї родини. Юрист Тетяна Семусь каже, що всі необхідні дані про призовників працівники військкомату мають збирати самі. До того ж, роздавати анкети у школах вони не мають права, бо це може призвести до розголосу персональних даних учнів та їхніх батьків. Для приписки до відповідного округу потрібно в самому військовому комісаріату надано право збирання всіх необхідних документів з різних інстанцій, які чітко передбачені, знову ж таки, і цей перелік він є дійсний. Зобов'язання збирати будь-які документи з самими призовниками, які не передбачені власне законодавством, є неправомірним. Крім того, обов'язково слід говорити про порушення права захисту персональних даних. Юрист припускає, що таким чином військові комісаріати полегшують собі роботу, перекидаючи виконання своїх обов'язків на інших. Соломія Струс, Андрій Прокопів, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Як підвищити ефективність управління місцевими фінансами, з'ясовували у Тернополі. Керівники районів та голови ОТГ взяли участь у науково-практичній конференції за участі голови Державної казначейської служби України Тетяни Слюс. Тернопільщина стала першою областю, в якій порушили питання бюджетування. В ході обговорення з'ясували, що найбільші проблеми, з якими стикаються голови громад – відсутність досвіду, обмежене планування і невідповідність бюджетних програм стратегічним пріоритетам. І ми зараз продуктивно працюємо над проведенням дослідної експлуатації ряд наших важливих проєктів, які ми маємо запровадити з 1 січня 2018 року. Один з них – це електронна фінансова звітність. Другий важливий проєкт – це централізація доходів. Ми працюємо успішно і проєкт наш вже функціонує по клієнт-казначейству, а з 1 січня розпорядженням Кабінету міністрів України тепер всі розпорядники бюджетних коштів державного бюджету з 1 січня переходять на клієнт-казначейство, місцеві бюджети поетапно.
з 1 квітня, з 1 липня. Оскільки в більшості випадків голови є новообрані, які громада обирала нові, я буду їм доносити новинки у бюджетному законодавстві. У нас вже функціонує декілька років програмний цільовий метод, який є досить успішний і дає можливість успішно розвиватися тій чи іншій громаді. Ну і саме головне, як я кажу завжди так, тими новинками не налякати наших клієнтів, тому що треба в доступній формі, людською формою пояснити. Ми вже 2 роки живемо в нових умовах, як об'єднана територіальна громада. Об'єднали навколо себе 5 сіл. Живемо в програмно-цільовому методі. Ми вже набираємося знань, пробуємо нові форми бюджетування. Ми пішли таким методом, якщо не можемо заробити, ми починаємо економити. Зараз великий акцент ставимо на економії енергоресурсів. І так само працюємо з нашими платниками податків. Останній приклад, нас відколи створена громада, ми перереєстрували одне підприємство, велике сільськогосподарське з Тернополя, перереєстрували, воно працює в нас в громаді. Ми його перереєстрували в нас в громаду, і таким чином додатково ми збільшили надходження в бюджет нашої громади. Обсяги експорту та імпорту товарів області у січні-вересні цього року становили відповідно понад 262 та 267 мільйонів доларів. Порівняно із минулим роком експорт збільшився на 25%, імпорт – на 33,4%. Зовнішню торгівлю проводили з партнерами зі 102 країн світу. Серед них – Польща, Білорусь, Литва, Китай, Німеччина, Італія, Франція. Основу товарної структури зовнішньої торгівлі області склали механічні та електричні машини, продукти рослинного та тваринного походження, мінеральні продукти та різні промислові товари, повідомили в Головному управлінні статистики у Тернопільській області. Більшість педагогів цього року залишилися без субсидій на оплату житлово-комунальних послуг або частково їх позбавлені. Вчителі скаржаться, минулого року із субсидіями все було гаразд, а вже цього року їх не нарахували. Таку інформацію поширили декілька інтернет-видань. Аби розібратися у ситуації, ми звернулися за коментарем до начальника управління освіти облдержадміністрації Ольги Хоми. Посадовиця пояснила, така ситуація склалася через специфіку нарахування заробітної плати працівникам освіти. Тобто ті вчителі, які йшли у відпустку в червні цього року, отримали 3-місячний розмір заробітної плати, тому субсидії їм не нарахували. Так, насправді, коли ми подаємо довідки для того, щоб отримати субсидію, чи педагогічні працівники, чи будь-які інші вказують заробітну плату згідно певних місяців. Так склалося, що переважна більшість педагогічних працівників в червні чи липні місяці пішли у відпустки, де отримали не тільки відпускні, а власне і оздоровчі. У кожного ця сума була досить немалою. Тому, коли подаючи довідки на субсидію, в один місяць була вказана ось ця велика сума. Зрозуміло, ця сума у педагогічних працівників була десь приблизно від 18 тисяч і більше. Тому педагогічним працівникам фактично не була надана субсидія. В департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації педагогам радять ще раз звернутися за призначенням субсидій у листопаді. Уже тиждень в обласному центрі діють картки тернополянина, однак жителі міста не поспішають використовувати їх у громадському транспорті. Окрім цього, валідаторами для безготівкової оплати проїзду обладнано лише 70% маршруток. Продовжить тему Соломія Струс. За даними міської ради, на оформлення картки тернополянина подали документи 47 тисяч осіб. Однак отримали її ще не всі охочі. Через технічні причини, пояснюють у міській раді, картки не встигають надрукувати. Тернополяни можуть вони або зараз на даний етап ще розраховуватися за діючим тарифом готівкою, або виготовляти картку тернополянина, або третій варіант – купити електронний проїзний квиток. Тобто є 3 варіанти, наразі діють, всі 3 вже діють. Валідатори в громадському транспорті встановлені, і валідатори працюють. Деякі тернополяни вирішили не виробляти файну картку, бо вважають її впровадження дискримінацією тих, хто не живе в обласному центрі. Кажуть, не розуміють, чому ці люди мають платити більше. Думаю, що то сегрегація. Ну, чим гірші люди, ті, що живуть у Вінниці, від тернополян. По-моєму, то обман. Спосіб зароблення грошей. Ще немає. Ми подали оформляти, але ще нам поки що не оформили. Ну, сказали, що вона поки що не дуже діє. Хіба в аптеках.
Ну, надіємося, чекаємо. А ви бачили, в громадському транспорті є ці валідатори для оплати? Поки що я не бачу ані в одному транспорті, ніде ще немає. Ну, правда, тільки що кондуктор, вона говорила, якщо маєте карту транспорту, то покажіть, будь ласка. У більшості маршруток уже встановлені валідатори для безготівкової оплати, однак пасажири рідко оплачують проїзд карткою. Водії кажуть, 1-2 людини в день. Рідко. В день може бути 1, 2, 3, більше не може бути. Постанову платять готівкою? Так. Окрім цього, перевізники додають, що систему оплати варто вдосконалити. Зараз валідатори розміщені біля водія. Він має керувати транспортом і одночасно видавати пасажирам квитки. Шофери переконані, у години пік робити це буде дуже складно. Коли вільна дорога, то можна використовувати, але коли час пік, багато транспорту, велике накопичення людей, то водій не встигає. Таке робити, бо потрібно і графік, і дорога заповнена, і здачу дати, і безпека руху. Зараз зима, слизько, сніг, ожеледиться. Цьогоріч оплата проїзду за допомогою картки тернополянина коштуватиме стільки ж, як при розрахунку проїзним чи готівкою. Однак наступного року тарифи для тих, хто не має картки, таки піднімуть. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. У парку Національного відродження, що у Тернополі поблизу скандальних забудов, масово почали висихати дерева. Небайдужі тернополяни повідомили про характерні жовті мітки, які з'явилися на стовбурах. Місцеві екологи запевняють, що деревам зумисно вкоротили віку. А в об'єднанні парків культури та відпочинку проблеми з цього не роблять, хоча й самі не до кінця розуміють, що відбувається. Що це за жовті мітки на деревах? Що це означає? Це означає, що була комісія, і ми робили відвод дерев, сухих дерев, тільки сухих дерев в руб. Ми ставимо такі мітки, щоб потім взимку, коли дерева всі не мають листя, щоб ми могли відрізнити сухі від живих і зрізати. Тут в мене документи на 142 дерева і ще лежать документи на підписи, до підпису, верніше, там десь приблизно ще штук 200. Чим можна пояснити таке раптове всихання дерев? Я не знаю навіть, що вам сказати, чим пояснити. Одні говорять, що понизується рівень ґрунтових вод, і вони вже не так. Вони ці дерева вже старі, їм поза 50 років, 40-50 років, і вони вже не мають тої сили тягнути воду і тому всихають. І ще говорять, що може бути екологічна тут дорога, там дорога. Ну і плюс йде природній відбір. Одночасно на одній і тій ж земельній ділянці, без впливу шкідливого якихось хімічних засобів, не можуть висихати нараз всі дерева. Якщо там є багатовидовий склад, там є тополя, береза, ялина, граб, клен. Ясинолист, тетуя і так далі, всі в момент сохнуть, то зрозуміло, що тут, напевно, чинником є не якісь природні речі, а, боронь Боже, зловмисне втручання. Миколай, про тебе не забуде. Під таким гаслом у Тернополі та Львові щороку проходить благодійна акція, яка має на меті створити потребуючим дітям святкову атмосферу у День чудотворця Миколая. У нашому місті вона триватиме 13-й рік поспіль. Волонтери традиційно збиратимуть кошти, формуватимуть подарунки, а напередодні свята відвідують домівки дітей із малозабезпечених та багатодітних сімей, а також дітей-сиріт та дітей сімей, котрі опинилися у скрутному становищі. Станом на сьогодні у місті проживає майже 2 тисячі потребуючих дітей віком до 12 років. Організатори кажуть, усім дітям роздадуть подарунки. Закликають небайдужих тернополян долучитися до акції. Вона триватиме з 25 листопада до 18 грудня.
В рамках даної акції ми робимо різноманітні заходи. Перше, це, для прикладу, ми випікаємо, упаковуємо і продаємо біля усіх греко-католицьких храмів міста пряники, які кожна людина, яка бажає в цей спосіб долучитися, може придбати такий пряник, і усі кошти, виручені з реалізації таких пряників, ми витратимо на закупівлю складників подарунків. Що входить в сам подаруночок? Це солод, дощі, іграшки, канцелярські приладдя, засоби особистої гігієни. Тобто усі ці речі кожна людина, яка бажає в такий спосіб долучитися до нашої акції, може пожертвувати, скласти таку пожертву. І ці іграшки, ці солодощі, це все буде подаровано 18 числа потребуючим діткам. Якщо в людини немає можливості принести щось зі складників подарунки, вона може скласти свою пожертву в скриньки з нашими логотипами. Ці скриньки також будуть розміщені у храмах на Тернопільських греко-католицької церкви, також в розважальних закладах харчування, в ресторанах, кафе. В місті також такі скриньки будуть знаходитися. Отже, люди можуть туди складати свої пожертви. У Тернополі відкрили меморіальну дошку бійцю батальйону «Збруч» Юрію Наливайчуку. Встановили її на стіні школи номер 9, де навчався воїн. Рідні та близькі згадували бійця, молилися за нього. Нагадаю, військовий разом зі своїми 5 побратимами загинув 1 лютого 2015 року під час пожежі та вибуху складу боєприпасів у польовому таборі Збройних сил України неподалік Преображенки, що на Херсонщині. Юрій був військовим 6-го окремого мотопіхотного батальйону 128-ї гірсько-піхотної бригади. У нього залишилися дружина та донька. Відкритий чемпіонат області з голболу серед спортсменів з вадами зору відбувся у Тернополі. Голбол – це спортивна гра, в якій команда з 3 гравців повинна закинути м'яч із збудованим дзвоником у ворота суперника. Цей вид спорту входить в програму Паралімпійських ігор. Участь в обласній першості взяли 5 чоловічих та жіночих команд з Харкова, Чернівців, Теребовлі та Тернополя. Чемпіоном у жіночих змаганнях стала харківська команда. Серед чоловіків – першість у тернопільського інваспорту. Усіх переможців та призерів організатори нагородили кубками і грамотами. Це була остання інформація з сьогоднішнього випуску. Дякую, що довіряєте нам. До зустрічі в ефірі.